1-1-3. Кипела работа, идеи, она не останавливалась. 3 месяца назад началась война России с Украиной. Шок от рабочий день начинается в тревоге. Сейчас сильных обстрелов, мы бежим в укрытие. Це переноска для мого кота, який загинув ще в перший тиждень війни. Виходиш вечором, сирена, виходиш днем, сирена. Днем еще работать надо, поэтому особо не выйдешь, а вечером все время вот так. Це моє робоче місце. Вже третій місяць я живу і працюю в коридорі. Зі мною живе одноокий пес, врятований з-під обстрілу в Гостомелі. Зараз мені важко писати квести про війну, коли вона йде навколо. Так працює в перервах між сиренами і волонтерськими задачами. Світ ще побачить, наскільки в нас класна культура і в тому числі, наскільки класні ігри ми можемо робити. Мене звати Олександр, я є співробітником компанії GSK. Я з Маріуполя. Спочатку бойових дій була потеряна зв'язок з моїми рідними і близькими. І це непередаваємо ужасне чувство, коли ти не знаєш, живі вони чи ні. Я Дмитро Ясенєв, розробник «Сталкера». Ніколи не міг уявити, що в 21 столітті в центрі Європи може статися повномасштабна війна. Я Олексій Іванов, ком'юніті-менеджер проєкту «Сталкер 2». Зі зброєю в руках захищаю свою країну від російської агресії. Привіт, я Макс, наративний дизайнер гри «Сталкер 2». Після перемоги я до неї повернуся. Побачимось на релізі. Слава Україні!